Добрый вечер. У меня только жертвенного служения. Ой, плохо выгляжу, уставшая. Упала практически. Получается, Бог побуждает меня молиться прямо в эфире. Милости хочу, не жертвы. Я плохо выгляжу, конечно. Но я знаю, что сейчас в Киеве объявили воздушную тревогу. Поэтому я молюсь за Киев. Ему, наверное, грозит какая-то опасность серьезная, но мы защищены Божьей милостью. Написано, что Бог хочет милости. Бог хочет милости. То есть, он говорит, не жертва. Если бы вы поняли, что значит милости хочу, а не жертва. Так написано. Что значит милости хочу, а не жертва? То есть, в принципе, жертва нужна, молитва нужна, поклонение надо Богу. И для чего? Для милости. То есть, те люди, которые молятся, они добрее. Они, может быть, и неблагополучнее. Может, они не красивее и не счастливее, но они добрее. Самое главное, милостивые. То есть, люди, которые жертвуют для Бога времени, они милостивые. Видно, у русских мало жертв для Бога. Видно, они не ищут Творца. Вот. То есть можно молиться, но не пребывать в истине. Потому что истина делает человека свободным. А истина в том, чтобы любить. То есть вы будете говорить, что вы Бога любите, а брата своего не любите. И Бог скажет, а что ж ты говоришь, что ты меня брата любишь? Что ж ты говоришь, ты меня любишь, а ты брата своего не любишь? Все. Нету любви Божьей. Это не Божья любовь. Вот, ну вот мы пришли к истине. Сколько учили нас, что украинцы, русские, белорусы — это братья, да? Сколько говорили об этом? Мне 50 лет. Мы учили в школе, нас всегда об этом учили. Самые ближние народы, самые близкие национальности. Русские, украинцы и белорусы. Что сейчас происходит? Я сижу в Житомире и знаю, что белорусы подключились серьезно. Да? Призывает Лукашенко белорусов идти воевать в Украину. То есть собирают людей. Мало тех, которые уже стояли на границе и пошли в Украину, еще кого-то собирает. Мало людей. Не хватает, да? Мало крови, мало жертв. Возвращайтесь назад. Обращайте внимание, что происходит. Будьте внимательны к происходящим событиям. Бог ничего не делает, не предупредив. Где ваша вера? Где покаяние? Где любовь? Почему война? Почему убийство? Путин, ты кто? Пуп земли? Не нужен нам твой русский мир. Не нужно нам твое единство. Нас. Люди хотят жить, работать, радоваться жизни. Понимаешь? Они войны не хотят. Оставь в покое Украину. Благослови душа моя Господу. Благослови душа моя Господу. Благослови. Пушечное мясо. Вот кто такие люди для этих мироправителей века сего. О, Господь, ты дал нам жизнь.
Ты сотворил человека для любви, Господь святой, милосердный Бог. Упала на война, милосердный Бог. Посвяти, Господь, Богодь, защити Украину, ты мой Бог. Дай покаяние для неразумных, дай покаяние для несведущих. О, мой Бог святой, милосердный Бог, милости хочу, милости хочу, а не жертвы. Милости хочу. Господи, Бог святой, Бог святой, Бог святой, милостивый, милостивый Бог. Аллилуйя. Дякую тобі, Отче. Ти створив людину, щоб мати з нею спілкування. Ти створив людство, щоб вони прославляли Творця, були вдячні тобі, святому Богу. Господь милосердний, як так сталося, що люди почали вбивати. Чому, Господь святий, брат убив брата, Каїн убив Авеля? Це була трагедія людства. О, мій Боже, милосердний Бог, змилуйся, мій Бог, змилуйся, мій Бог. Господь святий, жертва. Ось такі об'явлення. Це трагедія людства, брат убив брата через заздрість. Причому заздрість була служінні Богу, жертва Богу Авеля і жертва Богу Каїна. Каїна не сподобалося, а жертва Авеля була прийнята. Бо і Каїн через заздрість вбиває свого брата.
Дики тому. Що він завтра. Я навіть не знаю, яким чином це відбулося, що Бог прийняв жертву Павеля. Що він її спалив? І це прийняв жертву. Павел приніс жертву Богу. Вола тварина. А у Каїна була рослина. Що він там хліб приніс жертву? Що це означає? Що нам треба робити, щоб не було війни? Справедливість. Як її шукати, ту справедливість? Ми об'єднуємося тільки коли лихо. Не знаю, де вихід, Господи, помилуй. Де вихід? Я благословляю зараз міста навколо Києва, де відбуваються бої. Кажуть, в районі Бучі, Гостомеля, Ірпеня. Чутно великі якісь взриви. Господи, благослови ці міста в ім'я Ісуса Христа. Благослови, захисти. Захисти. Захисти ці міста, Господи, в ім'я Ісуса. Білогородку, Васильків, ім'я Ісуса, Господи, Святий Боже, Боровалі, захисти, ім'я Ісуса. Очі, Аллилуйя, очі. Банки, Господь, Марій, спасти, Господи, ім'я Ісуса. Ім'я Ісуса. Дякую тобі, Боже, за наш суд, за Київ. Дякую за кожного, хто захищає за місто. Дякую за тероборону, яка працює в Києві. Дякую, що ти даєш їм певність, Господи, що ангели твої показують ворогів. Дякую тобі, Боже. Правда одна. Правда одна. Не треба посягати на чуже. На чужу територію. Правда одна. Що Бог і Бог мир. Бо хочеш, щоб ми жили спокійно. І раділи життю. І не жив страху смерті. Господи, благословляй всі райони Києва, Волинські, Святошинські, Подольські, Горщенівські, Солом'янські, ім'я Ісуса Христа.
Позволяй по-чески розшивчатися. Ісус. Позволяй Богу. Тривище. Після розкиди. Дай розкиди. Ісус. Закарки різники Господа Свої. Різники Бобровський район. Жертву, яку ти даєш мені силу виконувати заради мене і на землі. Ти бачиш нашу голову. Ти ще спокусив людей вбивати. Ти бачиш. Той дивже на загибель. Захисти нас від злого. Прийми Твого Сина, Ісуса Христа, Спасителя. Ти сказав, чого ви покажете Отця, ім'я моє. Буде вам, Господи, я прошу, Отця Небесного, ім'я Сина Божого Ісуса Христа, Спасителя. Ти сказав, що приходиш для всіх, хто чекає тебе в спасінні. Зараз потребує спасіння України. Саме Київ потребує спасіння. Рятуй нас, Господи. Рятуй столицю України. Ім'я Ісуса. Ім'я Ісуса захисти. Якщо людство не захотіло допомогти Україні, не закрило небо, закрити, Господи. Закрий ти, Господи, ім'я Ісуса. Ім'я Ісуса. Прости, помилуй нас, чисти нас, Господи. Я знаю, Господи, що ти рятуєш місто навіть заради 10 праведників. Дай милість твою, Господи. Ти бачиш нашу країну. Ти бачиш наших людей. Ти бачиш жертву. За що ж ми так кажемося? Боже святе. Ти бачиш, хто у нас. Та впливає негативно на нашу майбутнє. Хто розвалив церкву, Господи. Господи, хто став не під ігом від рабства. Я знаю, що правди немає. Господи. Господи, святе Боже. Ти хочеш навчити людей бути розумними. Якісь прокляття, знищиться прокляття, Господи, ім'я Ісуса. Знищ тих, хто кляне землю України, ім'я Ісуса. Ти
не получишься, рыдаю, кикаю, цену. Я очікую на це війна. Я не хотіла б це добре брати. І Бог, ти все можеш, Господи. Я знаю, що твій захист близько. Освяти нашу землю, Господи, навчи людей шукати тебе, Святого Бога. Навчи твоїх священників. Істина. Мій Боже, мій Отець. Ти говориш, щоб наголосити правду. Я говорила 9 місяців. Я думала, що буде якийсь результат. На мою країну пішла війна. Це такі плити. А я не була плити. Все написано в слові. Буде війна. Початки війни про війну. І все це початок гору. І гори, тим, хто має отруду, і ті, хто годує дітей в руді. Це істина твоя. Я не буду мовчати. Я говорю і буду мовчати. Про те, що закінчується народжуваність. І ми не йдемо. Ми будемо жити. І жити для Бога. І святити Твоє ім'я. Перебувати в Слові і в славі Твоєму.